Від гаранта Андрія Вікторовича до пришелепкуватого залицяльника Вітальки. Відомий КВНчик, автор і учасник Comedy Club Ukraine і «Великої різниці по-українськи», знімається в заголовній ролі сіткому «Віталька», який знімає і транслює телеканал ТЕТ. Заради чого Гарік Бірча пошився у дурні і чи справді Лагерфельд пошив йому валянки? Дивіться зараз. Український сітком «Віталька» тишком-нишком завоював телеефір, узяв інтернет, а тепер перекинувся на стадіони. 23 лютого знімальна група серіалу дісталася Дніпропетровська. На Дніпро-арені знімали чергову серію третього сезону, хоча у березні глядачам подадуть тільки другий. За день до зйомок провели кастинг масовки. Потрібні були справжні фанати футболу, щоб кричалки на пам'ять знали та могли впевнено відтворити реальну атмосферу перед початком матчу. Масовки объясняется один раз утром. Ну, в общем-то, если люди хотят что-то делать, они делают все слаженно и правильно. Во-вторых, режиссер правильно ими командует. Обзванивали, приглашали. Ну, предварительно, да, была проделана очень большая работа. Вперше за историю сериалу Віталька йде на футбольный матч. Не тому, що закохався у футбол, а все за тим же – шукати дівчину. У серії побачимо і справжнього гравця ФК Дніпро Євгена Коноплянку. Гарік Бірча, він же Віталька, планує помінятися з Євгеном взуттям, адже у нього воно гламурне, якраз для зірки. Добрий вечір, дорогі. Дизайнер Карл Лагерфельд виконав цю роботу спеціально для мене. Тут платинова підошва, вот, внутрі стільки укриті Сваровські. Вот. Ну, собственно, как бы, в принципі, удобно, ну і гламурно. Как бы. Я просто не люблю этот кич, поэтому Сваровські внутрі. Да. Да, поміняємося з ним, да. Євген Коноплянка звільнився для зйомок лише увечері, тому почали зі сцен без нього. Вітальці, як новачку, невимовно пощастило. На Дніпро-арені потрапив до VIP-сектору, де його прийняли за свого. На головне запитання, чи знайде він нарешті свою другу половину, продюсер серіалу Василь Вакулко не відповів. Зараз каже тільки секрет, тільки інтрига. Ну, це, мабуть, в общем-то, найголовніший питання і про любов. Ну, це остается интригой, да? А сколько еще будет сезонов, не знаю, потому что вот это уже серия из третьего сезона. Вот. Наверное, будет четвертый. Ну, как бы, все зависит от автора. Автор Гарік. Дніпро-арену обрали немарно. ФК Дніпро, запевняє Гарік, він поважає змалку, бо ріс у Кривому Розі, а решта стадіонів країни не підходили за інших причин. Давайте не будемо мутити воду, скажімо так. Я ніколи не болів за донецький Шахтер. Ну, я сказал, собственно, то, что хотел сказать. Хотелось побывать в Днепропетровске, приехать ближе, побывать к родине, к родным местам. Ну и, конечно же, игрок сборной Украины Евгений Коноплянка, поклонником таланта, которого я являюсь. Ну и, собственно, он уже тоже несколько смс-ок отправил, сказал, что я являюсь поклонником твоего таланта. Ну вот мы как бы переписываемся пока так, сегодня увидимся впервые. Поменяетесь обувью? Да, поменяемся обувью, да, действительно, будет. Та не удивляйтесь, если Коноплянка выйдет на футбольный матч в валенках таких. На серіал працює велика кількість народу. Режисерів, наприклад, двоє. Середній час зйомок – 12 годин на серію. Спати практично не доводиться. Користуються, кажуть, внутрішніми ресурсами. Проте команда підібралася та, що треба. І взагалі, мистецтво завжди вимагало жертв. Сплю я, к сожалению, мало, коли у нас йдуть зйомки. Ну ничего, а режиссер, ну как, если рабочие моменты, конечно же, он бывает и строгим. Но так как он младше меня, и так как он прислушивается и к моему мнению тоже, поэтому мы общий язык находим, замечательный, молодой, талантливый парень. Да, кто-то, может быть, подумает, что сериал снимается там, скажем, в полсилы, да, в полноги. Да, все, отпускай. Хорошо. Хорошо. Но на самом деле у ребят столько идей, и если бы я их не останавливал, то снимали бы, я не знаю, сквозь бетон, наверное, как-то. Каждый человек, от оператора до постановщика, до администратора, у нас харизматичная личность.
Продюсери сіткому запевняють, уже з 2 березня другий сезон «Вітальки» з'явиться в ефірі телеканалу ТЕТ і одночасно в інтернеті. Якщо серіал почне втрачати рейтинги, каже головний актор та автор Гарік Бірча, мабуть, Віталька нарешті одружиться. Звісно, якщо дівчина сподобається його мамі. Віталь.